Одеська поліція склала майже 400 протоколів за порушення карантину, проте у суді розглянули лише 21 з них. Рішення про стягнення штрафів ухвалено в 7 випадках, у 6 обмежились попередженнями. Близько 30 протоколів склали на водіїв громадського транспорту, які перевозили більше пасажирів, ніж дозволено, або ж допустили порушення маскового режиму в салоні. 14 протоколів склали на керівників торгівельних підприємств і адміністрації ринків, де зафіксували порушення карантину. Крім того, поліцейські виявили і випадки незаконної вуличної торгівлі. Було перевірено 51 іноземну особу, які торгували. Встановлено, що 23 з таких осіб не мають права знаходитись на території України, тобто у них законні терміни перебування закінчились. Під час Великодня жодного протоколу складено не було, проте 1, 2 і 9 травня поліцейські анонсують посилений контроль. Вони обіцяють суворо карати тих, хто порушує правила карантину, починатимуть кримінальні провадження і складатимуть адмінпротоколи. Нагадаємо, в поминальні дні усі кладовища регіону будуть закриті. Біля кладовищ будуть працювати екіпажі патрульної поліції. Священнослужителі будуть вести служби в онлайн-режимі. І сьогодні 3 телеканали, наскільки мені відомо, будуть транслювати саме ці служби. 6 червня можна буде відвідати близьких родичів, які поховані на кладовищах. Також у поліції повідомили, що зараз більш ніж 700 жителів регіону, які повернулися із-за кордону, перебувають на ізоляції. 154 в пунктах обсервації, інші – вдома. Крім того, під цілодобовою охороною поліції 4 лікарні, де перебувають захворілі на COVID-19.